Вітаю. Чи чутно мене? Вітаю, пані Ірина. Чи чутно мене? Добрий вечір. Добрий вечір. Чутно мене? Да. Добре, добре. Так, у нас ще є 3 хвилинки, чекаємо. Дуже раді, що ви приєдналися до нашого проєкту. Дякую, що запросили. Цей проєкт було започатковано рік тому, і потім ми прервалися з певних обставин, але зараз вирішили продовжити працю. І вітаю пані Лариса. Раді вас бачити. Раді вас бачити. Вітаємо. Чутно? Все чутно, так? Зараз. Да, дуже добре чути. Так. Ось наш спікер, пані Жанна, приєднується. Вітаємо вас, пані Жанно. Вітаємо, пані Жанно, раді вас бачити. Вітаю всіх вас. Вітаємо, пані Анно. Дякуємо, що приєдналися до нашої спільноти. Свистіть, годіте. Я перепрошую. Так. Добре. Я думаю, що ніхто не заважає, що ми будемо писати наш вебінар, нашу зустріч. Так? Нема заперечень? Нема. Дякуємо. Ну, ще у нас 1 хвилинка. І сьогодні у нас перша зустріч після довготривалої перерви. Але я думаю, що ми будемо зустрічатися і надалі. Сьогодні з нами проактивний педагог, який дійсно любить свою роботу, віддає повністю себе цій діяльності і навіть дарує радість усім, хто оточує. Тож, пані Жанна, вчитель початкових класів, практичний психолог, сертифікований спеціаліст багатьох галузей освіти, дистанційне або змішане навчання, інклюзія, критичне мислення, то сьогодні неможливо охопити всі проблеми, з якими пані Жанна стискалася і розв'язувала на своїх уроках, то ми зупинилися на вправах, практичних вправах для розвитку критичного мислення. Починаємо наш вебінар. Пані Жанна, будь ласка, вам слово. Тож, попрацюємо. Доброго дня, шановні колеги, освітяни, вітаю вас. Рада зустрічі з вами, чекала на цю зустріч. Трішки розкажу про себе. Я є вчителем початкових класів і практичним психологом. На своїх уроках впроваджую прийоми критичного мислення, формувального оцінювання, методи каскотерапії, вправи з нейробіки, завдання з використанням лего, кінезологічні вправи і багато іншого.
Сьогодні хочу зупинитися і поговорити на дуже цікаву тему. Це про розвиток критичного мислення в освіті, в освітньому процесі. І попрошу бути активними і допомагати мені в вирішенні деяких питань. Одне з ключових питань сьогодення – для чого впроваджувати критичне мислення на уроках? Хочу сказати, що за останні роки критичне мислення піднялось в рейтингу з 4-го місця на 2-го місце. І уміння критично мислити – це зараз один із модних трендів не тільки у світі. Що ж мають на увазі під цим висловом критичне мислення? Якщо узагальнити думки багатьох дослідників, критичне мислення – це здатність людини визначати проблеми, аналізувати, синтезувати, перевіряти достовірність інформації, передбачати наслідки. Для того, аби впроваджувати все це, недостатньо просто прочитати про методи, а треба бути самому дуже гнучкому, креативному, критично мислити, і це потребує певних знань. Одна із найголовніших ідей – це правильних відповідей може бути багато. На жаль, деякі вчителі досі міркують, що я знаю, як правильно, я вас цьому навчу. І в підручниках от так написано має бути. Насправді ні. І ще одна характеристика процесу навчання критичного мислення – право учнів робити помилки. Чим більше зроблять вони помилок, тим швидше дізнаються, яка була проблема, як її можна вирішити, подивляться під іншим напрямком, під іншим кутом, відкинуть для себе якийсь неефективний засіб і так далі. Часто помилки сприймаються як щось недопустиме, і дітки бояться помилятися. І тому саме головне – навчити не боятись помилятися. І моя порада. Надавайте слово учням, а самі говоріть якомога менше. Ви маєте бути провідником, стимулювати учнів до роздумів, уважно вислуховувати їхні міркування. Ну, а зараз попрошу, шановні колеги, допомогти мені і назвати методи критичного мислення, з якими ви знайомі або, можливо, чули, або впроваджували на своїх уроках. Я знаю асоціативний кущ. Добре. Так. Так, ще можливо? Знаю, хочу. Знаю, можу, хочу дізнатися. Так, добре. Знаю, хочу дізнатися. Добре, таблиця така. Угу. Так, ще? Коловена. Коловена, супер. Угу. Блума пише пані Аль. Супер, так. Дякую. І не буду багато записувати. Ми молодці, бачу, що знаєте, тому мені буде легко з вами працювати. І сьогодні якраз ми познайомились з вами з одним методом, який називається кошик ідей. Цей метод добре впроваджувати на початку уроку, коли нам потрібно зібрати якусь інформацію з певної теми, дізнатися, що діти знають, що чули про певну тему, і далі підвести до теми уроку. На їх добре застосовувати у вступній частині, або якщо ми шукаємо рішення якоїсь проблеми, то це можна зробити в основній частині уроку. Методів дуже багато. Сьогодні ми ще на декількох з них зупинимось. Цю табличку ви всі бачили, знаєте, я не буду читати і говорити. От зараз ще є один кошик у мене. Вчитель перед уроком вішає на дужці кошик і записує тему, наприклад, про яку нам потрібно говорити. Потім ставить запитання. Що ви знаєте, наприклад, про трамвай? Що ви знаєте про трамвай? Це транспорт. Транспорт, так, ще що. Економний, економічний транспорт. Економний,
Так, він може їздити по рейкам, Має електричним, колеса. має, Альона пише. Так. І саме основне, що вчитель коротко у вигляді тез записує все на дошці. Не коментує, просто записує, навіть якщо відповіді можуть бути неправильні або не відповідають цій темі. Так, потім можна поставити інше запитання. Що ви знаєте про 13-й трамвай? Який це 13-й трамвай? Ну, багато асоціюють число 13 з якимось таким поганим днем, да? Може бути Пані Альона пише щасливий. Щасливий. Комусь це може бути щасливий, комусь може бути нещасливий, так навпаки. Добре. І потім можна ще одне запитання поставити, а хто може їздити в цьому трамваї? Підводимо діток до вивчення теми, що будемо читати вірш, який називається «13-й трамвай», автор є Іван Андрусяк. І за допомогою віршика з'ясуємо, хто ж в цьому трамвайчику їздив, який цей трамвайчик був, щасливий чи нещасливий. Так? Ось цей віршик, якщо вам потрібно буде. Наприклад, ось тема. Сонце. Також можна запитати. Що ви знаєте про сонце? Записувати короткі фрази. Що можете сказати? Це зірка. Зірка. Це небесне тіло. Небесне тіло, розжарена куля. Пані Альона пише, гріє, горяче. Джерело енергії, гаряче, так, багато. Джерело тепла. Знову ж таки, підводимо. Формакола, пані Альона пише, вибачте, тут я читаю в чаті повідомлення. Супер, супер, дякую, пані Ірина, що допомагаєте. Так, і можемо підвести до вивчення теми, що сьогодні ми з вами будемо говорити про сон. Це джерело світла, тепла, енергії. Протягом уроку ми можемо побачити, що діти знали вже, да, а чого і не знали, і в кінці уроку доповнити наш кошик ідей новими словами, новими висловами і так далі. Я розробила деякі інші, не тільки можна говорити, що це кошик ідей. Дітки люблять, щоб змінювались різні картинки. Так? І можна пропонувати візочок ідей, ось різні візочки вивішувати. Можна парасолька ідей, якщо це я досліджую світ, можна парасольку використовувати. Можна скриню ідей, якщо там літературне читання. На певний урок брати різні ось такі картинки. Фонтан ідей також і мішечок. Можна давати діткам самостійно записувати. Ой, є деякі, ви бачите, картини з віконечками. Можна роздавати в парах діткам, працювати, записувати. Так само в командах, а можна індивідуально. І діти будуть записувати свої думки, що вони знають з певної теми. І ось ящичок ідей. Моє улюблене Ще один улюблений метод – це тонкі, товсті запитання. Чесно скажу, часто використовую його на літературному читанні. Хоча можна і на «Я досліджую світ», і українська мова. І діти за тиждень перші рази дуже складно ставити запитання, вчитись відповідати на запитання. Адже ви знаєте, що вони люблять короткі. А що ти бачиш, а що ти чуєш, а які на смак і так далі. То за допомогою ось цього методу діти починають шукати, працювати з текстом, шукати відповіді на запитання, чути і відповідати. По-іншому, тонкі запитання називають закриті. Чому закриті? Бо зазвичай, коли ставляться такі запитання, діти дають відповіді коротенько. Вона так або ні, або згоден, не згоден, або якесь коротке слово. А тості запитання – це запитання, які потребують роздумів, проаналізувати, і не може бути однозначної відповіді. Кожен може дати якусь іншу відповідь. Цей метод застосовують на будь-якому етапі уроку, який вам подобається. Ну, зараз спробуємо з вами трішки попрацювати. Тонкі запитання зазвичай починаємо зі слів «хто»,
що, коли, де ви можете бачити на екрані. А то всі запитання – це у чому причина, чи згодні ви, як пояснити і так далі. Це віршик із підручника 4 класу, який називається «Диктант». Можете одну хвилинку його прочитати і спробуйте написати по одному тонкому і одному товстому запитанню. І спробуємо дати на них відповіді. Цей метод вчить учнів розрізняти запитання всі і стимулювати роботу над ним. Ну що, можливо, вже хтось може відповісти? Давайте, перше вам допоможу. Хто пише диктант? Це тонке запитання, воно починається зі слова «хто» і можна дати коротку відповідь, ну, читаючи вірші. Пані Альона пише, так, на вашу думку, чому дівчинці заважає бант? Так, як на вашу думку? Добре, супер. Пані Анна пише, схоже на ромашку. Що схоже на ромашку? Дякую, на ромашку схожий бант. Угу. Це тонке запитання, так, дякую. Ну, от ви зрозуміли, як працює, так? Коли впроваджує цей метод, діти працюють в парах. Ну, так ми працюємо. Діти працюють в парах, вони записують свої запитання, але обов'язково, коли їх ставлять, вони кажуть, я хочу поставити тонке запитання Оленці. І Оленка на нього відповідає. Або потім Оленка каже, а я хочу поставити товсте запитання Васильку. І Василько змушений дати відповідь на це запитання. Тому діти дуже уважні, вони слухають ці запитання, бо запитання може стосуватися кожного. Так, є ще запитання? Чи? Так, що заважає писати диктант? Що схоже на ромашку, ви, шановні колеги? Ставили таке запитання. Як звуть дівчинку? Чи вірно, що хлопчик схопить двійку? Теж можна сказати вірно або невірно. Ну і та ті запитання. У цьому причина, що не пишеться диктант? Тут вже це запитання для роздуму. Я вважаю, що заважає банк. Можливо, хтось інший вважає, що заважає дівчинка сама. Можливо, ще хтось вважає іншу причину, що хлопчик сидить не на першій парті, то йому це заважає. Так. Що буде, якщо задзвонить дзвіночок? Як ви думаєте? Скінчиться диктант. Скінчиться диктант, добре. Які будуть наслідки того, що хлопчик схопить двійку? Дуже гарне запитання, дякую. Це пані Анна написала у чаті. Тут, тут треба подумати, що буде у нього розмова з мамою, так, буде розмова. Що йому скажуть вдома від пані Ірини питання? Так, бачите, от якраз то всі запитання, вони є неоднозначними. Дуже дякую, спасибі. Так. І хочу ще зупинити на одному методі, теж діти його полюбляють. Він називається «Шість вай» або «Шість чому». Цей метод вчить будувати ланцюжок запитань для аналізу певної теми або шукати чогось нового. Також можна працювати або в парах, або вчитель ставить запитання, діти дають відповіді, і вчитель звертається до кожного. Або, наприклад, учень ставить один одному або для всього класу. Ця назва походить від слова «вай». Чому, так? Але шість «вай» зазвичай ставимо шість запитань. Але не обов'язково. На шести запитаннях може оця гра не закінчуватись. Буває, воно так захоплює, що і більше запитань дітки ставлять. Так, ну давайте спробуємо, покажу вам
як запитання, давали діти відповідь на запитання, чому потрібно ходити до школи. Хто каже, щоб вчитися. Чому потрібно вчитись? Щоб бути грамотним. Чому потрібно бути грамотним? Щоб багато знати. А чому потрібно багато знати? Щоб отримати хорошу роботу. Як ви зрозуміли, діти дають відповідь, і на кожну відповідь ми наперед ставимо слово «щоб» і знову ставимо запитання. Розуміли? Спрогнозувати, яка буде відповідь, спрогнозувати відповідь на наступне запитання неможливо. Давайте спробуємо з вами пограти. Чому потрібно розмовляти українською мовою? Спробуйте, колеги, мені дати відповідь на це запитання. Тому що це наша мова. Так. А чому це наша мова? Тому що ми українці. Так. А чому ми українці? Так, народились. Народились в Україні. Так. А чому ми народились в Україні? Така доля. Така доля. А чому така у нас доля? Все вирішили за нас. Так, можна сказати, що і батьки родом з України, так? Дякую, дякую за відповіді. Можна також цей метод застосовувати на будь-якому етапі уроку. Можна і на рефлексії використовувати цей метод. Ну, я досліджую світ, чому потрібно берегти природу, коли вивчили певну тему, поставити запитання, наприклад, чому потрібно читати книжки, чому потрібно виконувати домашнє завдання. І, до речі, ми теж з дітками робили таку гру, щоб вони з батьками вдома пограли. І наскільки вистачить у батьків терпіння давати відповідь на їхні чому. І потім ділились досвідом, які питання ставили, які відповіді отримували. Тому раджу вам саме спробувати ось ці три методи на своїх уроках і побачити, як дітки почнуть гарно працювати. Пані Альона пише, цікаво. Так. Да. І дуже хочу ще фонтан ідей. Ось теж кошик ідей, фонтан ідей, поділитися вашими думками. Як вам було на сьогоднішньому, нашій зустрічі на сьогоднішньому вебінарі? Чи щось будете впроваджувати на своїх уроках, чи щось будете використовувати, чи, можливо, вже все знали? Хочу почути ваші думки. Чи познайомились з новими методами? Пані Альона пише, дуже цікаво, буду використовувати кошик ідей. Пані Ірина пише, буду впроваджувати усі методи. Так, дякую. Пані Анна пише, дякую за нагадування. Про запитання було корисно пригадати. Пані Альона пише, що сподобалося 6 чому. Добре, я вам дуже дякую. І наостанок таку рефлексію. Вибачте, писати не вмію, але дуже цікаво. Добре, дякую, пані Лариса. Дякую, пані Лариса. І ось рефлексія у нас, такі песики. Собі можете занотувати, але цеглинок у нас немає. І вибрати песика, чи все було добре, зелененький колір, собі десь там позначити, чи добре, чи дуже цікаво. Пані Альона пише, хочу ще відвідати ваші вебінари. Дуже дякую, дуже приємно. Так, пані Альона, зелений песик, пані Анна, зелений песик. Дуже дякую. Звичайно, зелений. Пані Ірина пише, швидко минув вебінар. Дуже дякую, шановні колеги, і буду рада отримати запрошення на ваші вебінари, те, щоб обмінятись досвідом і дізнатися багато цікавого. У нас є одне запитання, яке поставив наш учасник. Так. Питання таке до вас, пані Жанна. Як слухаю. Все встигаєте? Поділіться своїм досвідом з цього. Я люблю свою роботу і мені приноситься задоволення. Коли бачиш віддачу від дітей, від колег, тебе підтримують, і
це приносить радість і задоволення, і хочеться творити і робити більше. Ну, це дуже і беру натхнення в хороших друзів і колег. Пані Альона пише: коротко, чітко, цікаво. Дякую. Тож, пані Анна, дякую за організацію, гарний досвід. Пані Жанно, дуже так. Приємно було, дуже цікаво. Я навіть не думала, що відвідавши ваш семінар, мені дуже сподобається і захочеться ще. Чудово. Дякую, пані Ларисо, отримати від вас такі коментарі. Дуже приємно. Ми розглянули практичні питання, які можна впроваджувати на заняттях. Будемо раді бачити на наступних зустрічах. Проактивний педагог, я думаю, буде продовжувати створення таких серій невеличких за часом вебінарів, де можна поділитися власними ідеями, знайти однодумців, знайти колег, які захотіли створити щось або взяти участь у певному конкурсі міжнародному або всеукраїнському. Ми українці, і у кожного свій фронт. Ми продовжуємо працювати там, де ми можемо, там, де ми вміємо. Тож я дуже рада, що ви погодилися і взяли участь в нашому цьому проєкті. Пані Жанна, було цікаво, і головне, що практичні наробки, які можна дійсно бери і роби, як то кажуть. Хочу всім подякувати. Бажаю мирного неба всім нам. Все буде Україна. І якщо цікавляться якісь матеріали, будь ласка, звертайтесь. Допоможу. Дякую. Велике спасибі. Дуже було приємно відвідати вебінар. До зустрічі, до побачення. Дякую всім. До нових зустрічей. Запрошуйте нас іще. На все добре. На все добре. До побачення. До побачення. До побачення, люди. До нових зустрічей. Так.